На будівельному майданчику вже вимальовуються червоно-чорні обриси майбутньої футбольно-легкоатлетичної арени. Найбільш ефектно виглядає східна трибуна. На ній будівельники завершують монтаж глядацьких місць та працюють у внутрішніх приміщеннях. Всередині тут розташується легкоатлетичний манеж з трьома біговими доріжками довжиною 140 метрів та ямою для стрибків. Реконструкція стадіону стартувала у березні 2019 року. З тих пір фірма-підрядник освоїла понад 250 мільйонів гривень, з яких 46 мільйонів у цьому році, після включення об'єкту до президентської програми «Велике будівництво». Однак і цього фінансування, за словами виконавців робіт, замало, і їм доводиться чекати нових надходжень. На сьогоднішній день ми зайшли більше як 90 мільйонів вперед. Це кошти постачальників матеріалів, це і власні оборотні, і кошти залучені, скажімо, кредитні. Ну, нам обіцяє керівництво держави, міста, області, що фінансування буде, і тому ми під гарантії держави, так сказати, посадовців, ми йдемо вперед. Паралельно тривають роботи на протилежній західній трибуні, яка буде виключно футбольною, з роздягальнями для гравців, кімнатами для арбітрів та місцями для преси. Будівельники вже демонтували старі мачти освітлення та залили фундамент для встановлення нових. Невдовзі на «Авангард» привезуть і сучасне електронне табло. За оптимістичним прогнозом, перший футбольний матч на стадіоні у Рівному зможуть провести навесні наступного року. До того часу мають бути повністю готові дві центральні трибуни, розраховані на понад 7 тисяч глядачів, футбольне поле та виконаний благоустрій території. Засіяну восени траву на зиму накрили плівкою. Ми давно, я думаю, тільки ми, а й всі рівняни очікують, коли вже то вересня, кінець, починаючи з 17-го року, починає грати знову домашні матчі в Рівному. Ну і по нашим даним, і як ми, наскільки володіємо інформацією, готові вже повернутися в Рівне в квітні місяці 2022 року. Ну, те, що ми бачимо, як сьогодні виконуються роботи, і підрядник запевнює нас, що на цей термін можна розраховувати, це реальні терміни, а не якісь фантастичні. Наразі невідома доля бокових трибун – північної та південної. Першу з них демонтували, а іншу поки залишили. За словами підрядника, на будівництво другої черги знадобиться менше часу, адже всі мережі вже прокладено. Однак, знову ж таки, все впирається у фінансування. Лише на облаштування навісу над найбільшою східною трибуною, який за планом мають виконати у другій черзі, за попередніми підрахунками мають витратити 90 мільйонів гривень. Якщо гроші надходитимуть вчасно, повністю завершити всі роботи на «Авангарді» планують до кінця 2022 року. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.